повернулися із пекла бійці батальйону патрульної служби особливого призначення Херсон, як героїв вийшли зустрічати сотні земляків. Хлопці перебували в оточенні під Іловайськом, повернулися без свого командира. Він та ще двоє бійців там загинули. Шестеро їхніх побратимів з пораненнями у шпиталі. Доля ще трьох вояків залишається невідомою. Вирватися з котла вдалося 39 херсонцям. Перші десятеро додому дісталися надвечір, решту чекають уночі. Говорити про пережити вони не хочуть, а на імпровізованому короткому мітингу запитували про єдине, хто відповість за те, що їх кинули на вірну смерть. Друзі, я промовчу. Поки вони збираються, мовчання я розумію, скажу, що, мабуть, буде бажаючих багато виступити. Нас туди бросили. Ребят, ні, хто за це буде відповідати? Я хочу ще раз спросити, хто із нашого командування буде відповідати за те, що відбувалося?